скільки нині коштує зібратися до 1 вересня? Тисяч п'ять, мабуть. Не знаю, не просто підраховував. Зібратися, да. А що саме купувати потрібно? Ви в школі чи в університеті? В школі, в 11 клас переходжу. Та що, костюм, канцтовари, по традиції. А що ще? От, можливо, де ви це купуєте? Більше на базарі чи в торговому центрі якомусь? Та коли як? Ну, в основному, мабуть, на ринках, якщо це якась рубашка. Більш таке, що туфлі, то в торгових магазинах, в центрах. Mm-hmm. Так. А з минулого року щось залишилось, щоб заощаджити якось? Ні, не залишилось, виріс сильно. Садочок? Та, мабуть, особо нічого, обув, одяжка. А так, що скажуть вихователі? Особо нічого. Ну, от, а скільки коштів, ну, от приблизно? Кошти? Ну, на що ви витрачатимете? 1500. Півтори тисячі – це лише на одежу? А що ще потрібно в садочок? Можливо, ремонти, якісь ще щось? У нас нічого не требувало, все за рахунок держави, за рахунок садочка. 43-й садочок. А взагалі скрутно чи не скрутно? Що саме? Готуватися до 1 вересня в фінансовому плані. В садик? Ні. До школи? Абсолютно. Да. До школи, мабуть, да, нам ще рановато. Ну, приблизно десь 1010, мабуть. Та ви що? А що саме, так розумію, це школьна форма зараз теж потребує? Звісно. Форма десь 1200 стоїть. Дуже багато чого треба зібрати. І канцелярія, так що саме? Що саме? Ну, ті самі тетрадки, ручки, пластилін, ну, багато чого треба, всі канцтовари скуплять. Дуже дорого зараз. Ви вже почали готуватися? Ще ні. А де будете купувати? На базарах чи все-таки? В магазинах. Так, да, там і акції проходять в магазинах. Угу. Там. А як ще заощаджувати от акції, а ще які лайфхаки можете порадити? Не знаю. Школа 11 клас. Ну, десь... 1000 щоб... гривень точно буде, да, на канцтовари. Це мінімум. Це мінімум. І на одяг, ну, десь півтори, думаю. А на що ви будете витрачати от такої з необхідного? Ну, там, речі? Шкільна спідниця, блузка, взуття, білі кеди. І, може, ну, ще якась футболка. А канцтовари – це в основному зошити. Найдорожче. А де надаєте перевагу скуплятися? На базарах чи все ж якихось ТРЦ? ТРЦ. ТРЦ. А чому? Ну, вибір більше, мені здається. І речі краще інколи. Як на моїх двох, дуже багато. А що саме насправді, вам? Насправді, шкільна форма дорога, рюкзаки, і взуття, спортивний одяг. Достатньо буде дорого. А виходить якось заощаджувати? Ні. А не даєте перевагу все-таки купляти на базарах чи в ТРЦ? Як правило, я виписую за кордону. Там буде якісніше і дешевше, ніж... А якщо до канцелярії багато бюджету? До канцелярії ні. Ні. Вистачає на рік. Можна купити... Зовсім-зовсім небагато, достатньо. Так як в школі закупляють зошити, підручники, ті, якими вони користуються в процесі на українському складно навчального року. Тож, самий великий бюджет – це шкільна форма та взуття. А якщо ну, ціновий діапазон скільки приблизно? Я думаю, ну, важко сказати, взуття обходилось на для двоїх десь в районі 5000. Це лише взуття? Так. Да. Якщо брати якісне взуття за кордону, так. Да. Це дуже відносна сума, тому що ціни на одяг дуже різні, ціни на канцтовари дуже різні, на взуття дуже різні. Ну, особисто у вашому випадку? Я так гадаю, тисяч десь 8-9 на одну дитину. А що вам до школи потрібно придбати? Ну, там, блузка, якісь штани, що? А у нас, ми навчаємося у 9-й гімназії, тому у нас там спеціальний одяг, ми його замовляємо. У нас там плаття, а у хлопців своя форма. Штанці, рубашка, я не знаю, як вона на українському буде. Ось так.
А вам, як мамі, так подобається така ініціатива, щоб всі були в однаковому і на, ну, фінансового боку? Не дуже. Не дуже мені подобається. Перших 2-3 роки було так, дуже якби подобалось, це було удобно, скажімо так. Да. Але зараз хочеться якось по-другому придягнути дитину, якусь блузочку купити, якусь спідничку, тому так.